В Одесі сніжитиме до 2 березня, запевняють метеорологи. Негода почне вщухати лише ввечері п'ятниці. Стовпчики термометра опустяться до мінус 16 градусів вночі. Науковці застерігають, з початком наступного тижня ситуація може погіршитися, адже температура повітря буде підніматися разом із вологістю повітря. Юго-восточний – це вітер з моря. Вот тогда и повисится и влажность, и так как ветер будет очень свежий, вот тогда, я думаю, будет очень уютно. Вот, хотя температуры там около 4-6 ожидаются мороза.